Першими, з ким поспілкувалась міністерка освіти, маленькі вихованці Обухівського дитсадка. Тільки в тебе якось колеса дуже дивно. Далі відвідини закладу перейшли у більш серйозний формат. Ганна Новосад презентувала педагогам зміни в освіті на найближчий час. Щодо дошкільних закладів, то їх в Україні стане на 100 більше. Це будуть садочки як збудовані з нуля, так і модернізовані. Започаткована шкільна реформа продовжуватиметься. Тут робитимуть все, аби діти отримували знання не теоретичні, а ті, що стануть корисними в сучасному світі. Вміння працювати в команді, вміння розв'язувати складні завдання, креативність – усе те, що дає нам можливість бути успішними. З цим повністю погоджується директорка Обухівської середньої школи. Віра Джур переконана, часи змінилися, а з ними мають осучаснитися і методи викладання. Діти повинні йти на природу і говорити, я досліджую світ. От дерево, трава, як вона росте, то діти досліджують, от тут різні оті 10-11 компетентностей, вони засвоюють зразу разом із учителем на природі. Конкретно вирощують квіти, зерно, дивляться, як воно проростає. Тобто це відкриття. Ганна Новосад зазначила, що школам хочуть надати більше автономії, а профтехосвіту значно підвищити у статусі, аби туди йшла навчатись більша кількість підлітків. Будемо створювати нові навчально-практичні центри. На це закладаємо у п'ять разів більшу субвенцію, ніж є в поточному році. І хочемо зробити так, аби якомога більше закладів професійної освіти мали дійсно те обладнання, устаткування, яке необхідно для навчання сучасним технологіям. Особлива увага приділятиметься школам, що на лінії фронту чи у сірій зоні. Там діти матимуть психологічний супровід та дистанційну освіту. Але без фахових вчителів справа не зрушиться. Педагоги також потребують підтримки, переконана Оксана Макаренко, одна із засновниць нової української школи. І тут хочуть запровадити канадський досвід. Бо якщо педагог навчений, психологічно мають навички, подолання конфліктів, булінгу дуже мало залишається в класі. Бо педагог насправді значуща людина, яка може цю ситуацію адекватно вирішити. Наостанок Ганна Новосад пройшлася садочком. Вона зазначила, що такими мають бути всі дошкільні заклади України – комфортними та дружніми до дитини. Олена Петриченко, Андрій Чебаненко. Новини 11 каналу.